Привіт, друзі! Вас вітає на канал Spinning TV. Влаштовуйте зручніше, заварюйте ранкову каву. Обов'язково додивіться цей відеоролик до самого кінця. І всім бажаю вам приємного перегляду цього відео. Я вам зроблю перший огляд ось такої от блісни, яку я купив за кордоном, не в Україні. Ссылку на цю блісну обов'язково прикручу внизу під цим відеороликом. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і виїжджайте частіше на рибалку, трусіть холодильники. Ми давайте вже з вами її розпакуємо. Вже довгий час я трошки так робив інтригу, приїхавши в Україну. Вже думаю, треба щось нове записувати. Відео вже всі попередивлялися. Пишете, коли будуть нові. От якраз і треба оновити на каналі. От. І запишемо. Зараз з вами нове відео. За такий дуже довгий час. Так, це ми викинемо. Потім відкладемо в сторону. Це нам не потрібно. Ось така блісна. Ось така блісна. Сподіваюсь, камера сфокусувалась. Ви взяли на вооружіння, сфотографували і обов'язково зразу всім рекомендую таку блісну, бо вже схожі вже бльосна маю мепси. Ця здається мепс. На 3 такі гачка, на хижу рибу. І всім рекомендую як рибачкам, так і рибакам, як професіоналам, так і починаючим рибакам. Зараз камера сфокусується. Ви детальніше роздивіться. І як я перед тим казав, що на цю блісну я залишу ссылку під цим відеороликом. Діліться цим відеороликом зі своїми друзями в соцмережах. Всім бажаю добра, бобра і мирного неба над головою. Ну і на сам кінець діліться ті, хто ще не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ну і на цьому цей відеоролик я буду завершувати. Всім, хто зі мною залишається, всім дуже дякую. Всі ваші коментарі читаю, на них відповідаю. Ну і на цьому вже буду нарешті завершувати цей відеоролик. Всім бажаю мирного неба над головою. Не хворійте, будьте здорові. І до зустрічі на водоймі. Ну, а з вами, як завжди, був канал Spinning TV.